Дякую, Олександре. Чути. І мені теж підказують мої колеги, що біля будівлі Верховної Ради України триває акція, триває мітинг. Вже виступив Михайло Саакашвілі, який, до речі, за інформацією Генерального прокурора України, вчорашню інформацію, о 9 ранку має бути на допиті у правоохоронних органах. Ну, а ми продовжуємо спілкування з нашими гостями. Це Оксана Корчинська та Олег Медуниця. Вітання вам, шановні народні депутати. Сьогодні свято День Збройних Сил України. Ми принагідно ще раз вітаємо всіх з цим днем. І вчора Верховна Рада у переддень свята зробила подарунок для військових. Який, скажете ви, пані Оксана, урівняло в можливостях і чоловіків, і жінок військових. Які документи, про це, до речі, ми вже багато говорили в нашому ранковому ефірі, які документи, які проекти законів треба ухвалити ще Верховній Раді на продовження цієї тематики, аби підтримати наших захисників? Прошу. Я всіх вітаю військовослужбовців з вашим святом. Ви краща частина нашої країни. У нас найбільша довіра у нашого народу – це до Збройних сил України, до волонтерів і до добровольців. І не дивно, що вчора був день волонтерів-добровольців. Прикро, що ми про це мало говорили, і за події, які відбуваються зараз в країні. І добре, що ви зараз одна сила – військовослужбовці Збройних сил, волонтери і добровольці. Те, що вчора проголосувала Верховна Рада – це мізер. Це навіть не можна назвати не подарунком, це просто мізер, який можна було зробити для Збройних сил. Тому що зараз у нас на порядку денному стояла актуальність в 9 законах, в 7 з них – це соціального захисту військовослужбовців. Вчора вдалося проголосувати всього 2 закони в першому читанні. Це про рівні можливості жінок наших в Збройних силах України. Тепер, в даному разі, у нас по нашим жінкам, які у нас фантастично служать, які виконують найскладніші бойові задачі, які у нас одні з кращих наших медиків фронтових. І нагадую, що дуже багато вже, на жаль, не дожили до цього дня. І це жінки-герої. Тому всі їх можливості і права в Збройних силах України, силових відомствах урівняні по доступу і забезпеченню. Тобто це говорить про те, що з наступного року буде окрема програма. Другий важливий законопроект, який вчора був прийнятий, це про грошову компенсацію нашим іноземним громадянам або громадянам без громадянства, які мають тепер право в разі загибелі або важкого поранення мати забезпечення. Дякую, пані Оксана. Якщо вони служать в Збройних силах України, давайте мають контракт. Слово пану Олегу, а ви потім продовжите. Пане Олеже, серед пріоритетів бюджету 2018 – це оборона, безпека, звісно, фінансування нашої армії. Але попри все, 60 мільярдів гривень не вистачає на фінансування Збройних сил України. Насправді не вистачає не тільки Збройним силам, не вистачає і Національній гвардії, не вистачає і Службі безпеки України, силам спеціальних операцій. Тому, звичайно, що бюджетні запити розпорядників задовільнялись не в повній мірі. Це традиційно, але це значно краще, ніж це було в попередніх роках. Це кошти, які надійдуть в силовий блок. Це кошти не позичені, а кошти зароблені. За рахунок зростання економіки, зростання середньої заробітної плати, ми отримуємо додаткові доходи в бюджет, які в тому числі розподіляємо в межах 5% від ВВП на потреби оборони країни. Я перепрошую, 400... це некоректно, колега, казати, що 5% на потреби оборони, тому що 5% країна виділяє на потреби оборони 2,5%. Всього 84 мільярда потрібно 143 для оборони країни. Решта грошей 80, більше 80 мільйонів, це на правоохоронні органи. Треба казати чесно і правдиво. Правоохоронні органи мають так само, як Збройні сили України. Це ганьба для нашої країни, і ми такий бюджет не маємо права прийняти. Хлопці, тільки тому, що в даному разі у вас сьогодні свята, я надіюся, що хоча б деякі депутати, і в тому числі наш колега на бюджетному комітеті, буде боротися за те, щоб у вас був новий транспорт, нове озброєння, нова санітарна техніка. А тепер дозвольте, пані Оксана, пане Олеже. От 400... Я хотів сказати, пані Оксані, що у нас бойові завдання виконують не тільки підрозділи Збройних сил, а також сили спеціальних операцій, Служба безпеки України, прикордонна служба і Національна гвардія України. Тобто ці кошти, ці силові структури, вони входять в загальний бюджет 165 мільярдів
разом із Збройними силами України. 400 мінімальна заробітна плата, середня зарплата 10 тисяч гривень, це те, що обіцяє прем'єр-міністр. Наскільки це може мати ризики для економіки України і для тих бюджетних, скажімо, показників? В проєкті бюджету, який надійшов у Верховну Раду, ми маємо середню заробітну плату 3750 гривень. Президент в понеділок на форумі об'єднаних територіальних громад висловив ініціативу 400 мінімальна заробітна плата в наступному році, на кінець наступного року. Це десь додатково необхідно знайти приблизно 20 мільярдів гривень. Ми не знаємо, де ці гроші знайти. Очевидно, треба або збільшувати дефіцит бюджету, тобто позичати ці гроші. Або в когось відщипнути. Чи скорочувати якісь статті видатків державного бюджету. Ми не знайшли ще вихід з цієї ситуації. Ми будемо обговорювати ініціативу президента, але я би, так м'яко скажу, радив би президенту, якщо він видає такі ініціативи, шукати якісь компенсаційні механізми, бо такі ініціативи просто розривають бюджетний процес. Пані Оксана, спостерігається нераціональне використання бюджету, наприклад, на військову медицину. У нас зараз все, що по АТО і військова медицина, на плечах Міністерства оборони. А ми фінансуємо ще фактично майже так само ще заклади Міністерства внутрішніх справ, які не виконують свою функцію, не приймає поранених і має надзвичайно малу і, на жаль, нерозвинуту рівень медичної допомоги в своїх госпіталях. Тому цей бюджет краще було б віддати Міністерству оборони, поза як у них госпіталя дуже високого класу в всіх областях, і в тому числі в зоні АТО, і цей перерозподіл нам би дав можливість надавати допомогу кваліфіковану всім, якраз національним гвардійцям, всім прикордонникам в зоні АТО і по всій Україні. А не будувати за 60 мільйонів, як хоче командуючий Алєров, госпіталь в Запоріжжі, який буде черговою військово-лікарською комісією і не буде надавати достойну медичну допомогу. Пане Олеже, у бюджеті закладено досить такий цікавий механізм компенсації субсидій. Це монетизація субсидій. Наскільки реальний механізм його реалізації, враховуючи усі ті чинники і нестачу фінансів? В бюджеті ми заклали додаткову потребу на житлово-комунальні субсидії, виділили ще додатково 15 мільярдів в порівнянні між першим і другим читанням. Ми вважаємо, що цих коштів буде достатньо, щоб забезпечити виконання цієї програми. А монетизація, справді, вона вже наступає, і вона, до речі, не законом, а постановою уряду вступає в силу. І в наступному році ті громадяни, які отримують житлово-комунальні субсидії і будуть економити споживання енергоресурсів, будуть отримувати частину субсидій живими коштами. Це дасть можливість уникнути від тих закидів, що, мовляв, кошти, які йдуть на субсидії, вони кудись невідомо діваються? Вони діваються абсолютно конкретним, завжди дівалися, не тільки в минулих роках, але завжди абсолютно конкретним надавачам комунальних послуг. Просто раніше, коли ми дотували тарифи, ми надавали субсидії і дотували ще й тарифи там, на електроенергію, на газ. Тепер ми тарифи з бюджету не дотуємо, а даємо конкретно людям адресну допомогу у вигляді субсидій. А не в руки великих холдингів і компаній? Пані Оксана, до вас запитання як до першого заступника голови профільного комітету. Медична реформа відтерміновується на півроку. У контексті бюджету чи не позначиться це в негативному відношенні на заробітній платі медиків? Зараз в даному разі медична реформа повинна запуститися тільки перший рівень – це реформування первинної ланки. Там закладено 13 мільярдів, вона відтерміновується в зв'язку з тим, що президент ще не підписав закон на 1 липня для того, щоб виготовити всі підзаконні акти. Само собою, з 1 липня на первинній ланці вона повинна запрацювати, але для цього потрібно обов'язково бюджет. Ще нам важливо, для мене і для моєї колеги Тетяни Ричкової, відомого волонтера нашого військового, нам важливо, щоб сьогодні все ж таки наші парламентарі проголосували за 6492 наш законопроект, який дозволить нашим хлопцям, які були поранені і отримали статус інваліда при захисті батьківщини, могли далі служити в Збройних силах України і в силових відомствах, заключати контракти. Тому що на даний момент вони не можуть, це протирічить законодавству, а це несправедливо по відношенню до наших героїв. І тому цей закон для нас пріоритетний. Я надію, що сьогодні Комітет національної безпеки все ж таки проголосує за нього, і ми зможемо
можемо винести і його проголосувати завтра в першій половині дня. Завтра ж, наскільки я розумію, планується голосування, обговорення проєкту бюджету. Уже допрацьовано, так, пане Олеже? Так, завтра, думаю, що в другій половині дня ми розглянемо бюджет в другому читанні. І готові працювати до ночі, поки не буде ухвалений? Ні, судячи з тих заяв ваших колег? По-різному може бути. Якщо ми сьогодні в комітеті знайдемо компроміс стосовно тих протиріч, які є між різними політичними силами і між там позицією президента, то можемо схвалити бюджет і завтра. І не менш важливо, який курс долара передбачається в бюджеті уже з урахуванням всіх доопрацювань? Тому що від цього залежить, і чи будуть оці знівельовані показники? Це курс долара, він має досить таке теоретичне значення, бо це прогнозований курс долара, на підставі якого робляться економічні обрахунки. Він закладений 29 там, з копійками. Реально ми в цьому році мали менший курс долара, ніж він був закладений, там 27,3 був закладений в бюджет, середній по цьому року він десь 26,2, здається, виходить. Що стосується сільської медицини, пані Оксана, до вас запитання, наскільки, в яких обсягах фінансово планується підтримати сільську медицину? Такий законопроект відповідний був ухвалений нещодавно парламентом. В цьому році планувало 4 мільярди. Я не вірю, що буде використаний навіть мільярд, тому що ми поки не бачимо жодних дій. Тобто це переноситься на наступний рік. Нам важливо, щоб компроміс по бюджету, це дуже важливо і сьогоднішній день, і завтрашній. Тому що від цього залежить державність нашої країни. Це не слова. Нам важливо, щоб компроміс народних депутатів не полягав в своїх хотілках, а в тому, щоб в даному разі вони зберігли обороноздатність нашої країни, тобто забезпечили всім фронт, щоб ми не були схожі там на бомжі, по зрівнянню, на жаль, в тому числі з Національною гвардією, яка стоїть на другій лінії, але це не їх вина. Але забезпечені вони краще, ніж Збройні сили України, і це ганьба для держави. І друга, ми повинні добитися все ж таки грошей на систему охорони здоров'я, тому що немає кращої інвестиції, ніж здоров'я свого народу. І, пане Олеже, сьогодні актуально знову ж таки питання реінтеграції Донбасу, особливо сьогодні в День Збройних Сил України. Чому так поволі триває цей процес? Фракція «Народний фронт» готова голосувати за цей закон, бо ми вважаємо, що в цьому законі чітко визначається Росія агресором. Мені складно сказати, чому Погоджувальна рада не винесла цей закон на наступний пленарний тиждень, але очевидно, що цей закон потрібно приймати, і ми готові на наступному пленарному тижні віддати за нього голоси. В ньому має бути врахована ситуація з Кримом також? В ньому має бути врахована, хоча ситуацію в Криму ми раніше вже прописали, ми запишемо туди і Крим. Ми за нашим наполяганням винесли за рамки цього закону так звані Мінські угоди, які не виконуються. Тому очевидно, що цей закон корисний для держави, і ми будемо за нього голосувати. Категорично не можна підтримувати цей закон в тому виді, який зараз, тому що якраз... Дякую, пані Оксана, голова Верховної Ради уже в сесійній залі, і ми перемикаємо наші камери. Замить трансляція пленарного засідання сьогоднішнього дня середи.